Молодіжний арт-прорив у Миколаєві. Минулої неділі в Інгульському районі пройшов фестиваль під такою назвою. Захід став кульмінацією цілого місяця конкурсів, виступів та презентацій талановитої миколаївської малечі, яка займається в гуртках на базі Палацу культури «Молодіжний». Фестиваль проводиться другий рік поспіль, а його ініціатором та натхненником стала команда Ігоря Дятлова. Молодіжний арт-прорив приурочили до Дня захисту дітей. І не випадково, бо захід має на меті розвиток творчих талантів миколаївської малечі. На гостей чекала цікава розважальна програма та незвичайні інсталяції. На площі біля будинку культури більше двох десятків учасників, серед яких і творчі колективи, і сольні виконавці демонстрували свої доробки. Родзинкою фестивалю стала виставка дитячих малюнків проєктів майбутньої реконструкції будинку культури «Молодіжний». Заклад є традиційним осередком культури не лише Інгульського району, але й міста Миколаєва взагалі. А про необхідність його оновлення мова вже йде досить давно. Зрозуміло, що говорили про це і під час свята. Майбутній ДК «Молодіжний». Який він стане в майбутньому, коли його побудують? Я на ньому зобразила, щоб коло ДК не так було жарко, можна було іскупатися в басейні. Самим главним подарком для воспитанників, для дітей, для преподавателей, для творчих колективів стане іменно реконструкція Дворца культури «Молодіжний», яку вдалося профінансувати благодаря роботі нашого колективу Ігоря Сергійовича Дятлова. Ми удалося добитися фінансування реконструкції Дворца культури «Молодіжний». І я сподіваюся, що в ближайшому майбутньому ми з вами побачимо обновлений, сучасний Дворець культури.